Чергова терористична атака в афганській столиці. Група бойовиків напала на військову академію в Кабулі. Загинуло щонайменше 11 афганських військових. І ще 15 отримали поранення під час стрілянини. Внаслідок спецоперації силовиків 4 терористів ліквідували. Одного затримали. Він переховувався на території академії. Відповідальність за напад взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава».